мною принято решение о проведении специальной военной операции. Сразу после того, как президент Путин объявил о начале военной операции в Донбассе, начались масштабные боевые действия на территории Украины. По утверждению харьковских властей, на этих кадрах последствия ракетного удара по пригороду Харькова, а из Винницы сообщают о подрыве военного склада. Настоящий хаос творится на информационном поле, постоянно поступают противоречащие друг другу информации. Часть ПВО в районе Мариупольского аэропорта. Все разбито, все разбомблено. В связи со стремительным развитием боевых действий президент Украины Зеленский опубликовал обращение к нации, он планирует выпускать их каждый час. Дорогие мои украинцы, як і обіцяв, знову на зв'язку. Я буду щогодини повідомляти вам актуальну і достовірну інформацію. Зараз нас атакують не лише бомби, але й фейки. Важливо отримувати правду з офіційних джерел. Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну. Путін розпочав війну з Україною, з усім демократичним світом. Він хоче знищити мою державу. Він хоче знищити нашу державу. Усе те, що ми будували. Заради чого живемо. Звертаюсь до всіх українців, в першу чергу, до українських військових, які вже прийняли на себе перший удар ворога і дають гідну відсіч. Ми знаємо всю силу Збройних сил України. Ви мужні, ви не зламні, бо ви українці. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі подій.